народження святкує чудова людина, прекрасний чоловік та люблячий батько Петровський Максим з міста Вараж. Усією дружньою командою міжнародного проєкту «Благотворче суспільство» з Львівщини, Рівненщини, Хмельниччини та Житомирщини вітають Максима з днем народження. Від усієї душі бажають тепла в родинному колі, дружньої теплої атмосфери в колективі, взаєморозуміння, поваги та дружньої підтримки в сім'ї. Нехай усі цілі будуть досягнуті, а всі задуми направлені на реалізацію, щоб мрії про благотворче суспільство якнайшвидше стали нашою реальністю, для того, щоб насолоджуватись життям повною мірою, жити в достатку, комфорті та в безпеці. І щоб кожен день був наповнений радістю, щастям, а в серці теплився вічний вогонь любові. З днем народження, Максиме! To the same.